Втрата тургора листя та пошкодження коріння – досить поширена проблема серед таких рослин, як орхідеї. Але не поспішайте опускати руки. За правильного догляду орхідея може відновитися. Чому так буває? Причин може бути кілька. Неправильний полив, занадто часте або рідкісне поливання може призвести до загнивання або пересихання коренів, недостатнє освітлення. Без достатнього освітлення рослина слабшає і не може повноцінно розвиватися. Шкідники та хвороби також можуть пошкоджувати як кореневу систему, так і листя. Також стреси від пересадки, пересилки може призвести до тимчасової втрати тургора. Отже, вітаю всіх, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Ті, хто на каналі давно, мабуть, вже бачили кадри оцих відрізків, які я зараз вам показую. Так, це орхідея вже була на каналі неодноразово і до мене в руки вона попала навесні 23-го року. І перше відео з неї вийшло 28 квітня 23-го року на каналі. Якщо хтось хоче побачити це більш докладніше, може перейти і переглянути. А для тих, хто не буде переходити, скажу так, що ми приклали всі зусилля до правильного догляду за орхідеєю, щоб вона відновилася. І з часом у орхідеї з'явився спочатку листочок, потім непогано стали рости коріння, які ми намагалися заправити в посадку різними способами, як ви зараз ось бачите, наприклад. І через деякий час вийшло так, що орхідея аж луснула. Луснула так, що таких надривів я ще не бачив на жодної із своїх орхідей. І в неї, до речі, з'явився, он, бачите, той, що вище, квітонос, який, на жаль, потім перестав зростати і завмер. Але я продовжував доглядати за орхідеєю. І через деякий час в мене закралися сумніви, що те, що у нас зростає, це нова дітка. І ця дітка із точки зросту. І, звісно, я зацікавився, чому ж у фаленопсиса із точки зростання росте дітка. І це, до речі, цікаве питання. З'явлення дітки із точки зростання фаленопсиса може бути спричинено кількома факторами. Наприклад, стрес для рослини. Це різкі зміни умов утримання, температури, вологість, освітлення, пересадка. Шкідники та хвороби також можуть спонукати орхідею до вегетативного розмноження, тобто до утворення діток. Це такий своєрідний захисний механізм, який допомагає їй вижити у несприятливих умовах. Щодо надмірного живлення, занадто велика кількість добрив, особливо азотистих, також може стимулювати активний ріст вегетативної маси на шкоду цвітінню. В результаті замість квітоноса орхідея також може дати дітку. Генетична схильність. Деякі сорти фаленопсисів більш схильні до утворення діток, ніж інші. Це залежить від їхньої генетичної програми, а також вік рослини. Багато хто із спеціалістів помічав, що з віком орхідея може змінювати свої пріоритети. І молоді рослини частіше цвітуть, а дорослі частіше утворюють діток. Отже, якийсь із цих факторів і вплив на нашу рослину. І коли пройшов рік і приблизно 3 місяці, наша орхідея виглядала ось так. Але, як я зауважив на початку, що ця орхідея не моя, і тому я мусив
віддати її хазяйці. Ось у такому стані. Але я з нею домовився, що коли вона відцвіте, я возьму цю орхідею знов, щоб від'єднати дітку від орхідеї. Бо різних діток я від'єднував вже багато, а саме з точки зросту у мене ще не було такої практики. Тож мені це буде цікаво. Та і вам, глядачам, я також думаю, що це також буде цікаво. До речі, хто з таким стикався, напишіть, будь ласка, коментарі під відео, як все у вас вийшло. Тож, мені треба трохи зачекати, і я поки беру паузу. Тож, не перемикайтеся, я знову буду з вами. Знов вітаю всіх. Сьогодні 23 жовтня. І ця орхідея знову потрапила до мене додому. Як ви бачите, з нею все гаразд, вона себе гарно почуває. І, як я вже казав раніше, що мені цю орхідею віддадуть, щоб від'єднати дітку із точки зросту. Що ж робити, якщо ваша орхідея дала дітку із точки зростання? Насамперед, не турбуйтесь, це природний процес. Продовжуйте доглядати за рослиною, як зазвичай, і забезпечте їй обов'язково достатнє освітлення і регулярний полив і підживлення. І лише коли дітка виросте і зміцніє, як ось у нашому випадку, ось бачите, які вже в неї корінці, ось тоді її можна відокремити від материнської рослини і пересадити в окремий горщик. Тож, я думаю, що всім зрозуміло, щоб нова дітка прижилася, її потрібно відділяти тільки тоді, коли вона матиме власні корінці. Також спеціалісти рекомендують, що після відділення дітки її і материнську рослину треба обробити фунгіцидом, щоб запобігти розвитку інфекції. Я сьогодні цього робити не буду, бо в мене є особливий природний компонент, про який ми побалакаємо трохи пізніше, коли я від'єднаю дітку. А зараз я закінчую огляд, щоб оцінити обстановку і зрозуміти, що і як я буду робити, і готуюсь зараз до від'єднання. Мені треба буде піднос, щоб вода не розтікалась по столу. І деякі інструменти, які я зазвичай дезінфіцирую. І зараз ви все побачите самі. Як ви бачили, що на орхідеї зібралась купа пилу, тож я зараз змию це все, ось бачите, який пил. То я зараз водою просто хочу змити і заодно корінці, які будуть зволожені, стануть прудкими і мені легше буде пересадити цю орхідею у нову посадку. І може, щоб не тягнути час, я зараз зроблю невеличке прискорення. І коли орхідея буде зволожена з усіх сторон, я залишу її на 15 хвилин. Час пройшов і давайте ще раз заглянемо на нашу орхідею і поміркуємо, як ми будемо її від'єднувати. Зараз я зміню ракурс, щоб вам було краще видно. І наша задача зараз буде визначитися з місцем, де ми будемо зрізати цю орхідею.
Давайте ось так поближче я збільшую. І подивимося, мабуть, ось оце місце, де ми будемо її від'єднувати. Чому ось туточки? Так, давайте спочатку корінці. Значить, раз, 1, 2, 3, 4, 5. І з тої сторони буде 6, 7, майже 8. Тобто, отам, де спочатку один корінець був донизу, мабуть, він не попаде сюди. Чому? Тому що я хочу від'єднати орхідею так, щоб листочок залишився на материнській рослині. Зараз ось так от світла я трохи добавлю, щоб не промазати. І ось у цьому місці, так, на жаль, да, як я і припускав, один корінець у нас від'єднався не туди, куди треба. Ну, я так і думав, що вийде. Чому? Тому що той листик, який залишиться, буде хорошим початком для зростання нової дітки. Так, саме для зростання нової дітки. Але це все далі. Зараз наша задача витащити всі корінці так, щоб їх не пошкодити. Не спішіть, потихесеньку, не треба виривати їх, так, щоб пошкоджувати веламен. І ось тепер ви розумієте, навіщо я так гарно смачив всю орхідею. Зараз, навіть якщо корінці були прилипші до горщика, вони зараз, ось бачите, як гарно від'єдналися. Ну, а у материнської рослини ось корінці можна ось отак от заправити туди у посадку. Вони ще зроблять свою справу, я дуже на це надіюсь. І прикрити, як ми завжди, ось так от з вами прикриваємо мохом. Чому я так налаштований ще на одну дітку, тому що цю дітку, що ми зараз з вами посадимо, коли вона заквітне, я знову віддам хазяйці, а ось із цього пенька з одним листочком ми з вами будемо чаклувати, щоб виросла нова дітка. Місце бачите, яке зріза. Його, звичайно, ми зараз обробимо. Як я вже казав раніше, треба прибрати все, що там лишнє. І місце зріза, що на материнській рослині, що на дітки, я буду обробляти корицею. Чому корицею? Тому що вона має дуже багато корисних властивостей. Така як дезінфекція. Кориця має природні антисептичні властивості, що допомагають запобігти проникненню бактерій та грибків у рану, зменшуючи ризик розвитку хвороб. Також вона прискорить загоєння. Кориця стимулює процес загоєння тканин рослини, утворюючи захисну плівку на зрізі, і це допоможе уникнути гниттю та інших ускладнень. Також багато хто чув про протигрибковий ефект кориці. Кориця має виражені протигрибкові властивості, що особливо важливо для орхідеї, які часто схильні до грибкових захворювань. Ну і такий, я б сказав, то, що вже замітив у своїй практиці я, це стимуляція росту. Я багато разів замічав, що після того, як я обробляю корицею, то ця обробка дуже стимулює ріст нових пагонів та коренів. А в нашому випадку я дуже буду сподіватися на нову дітку. Тож, з материнською рослиною ми закінчили. І зараз займемося ось цією новою молодою орхідеєю. Звичайно, все сухе,
гниле, чорне ми приберемо. Листик ось отой, який, також ми його приберемо. Зріз, звичайно, замащимо корицею. І, мабуть, щоб не затягувати відео, я знов зроблю прискорення і посадку цієї орхідеї. Я думаю, там нічого сложного не буде. Ви побачите в прискореному вигляді. І зараз ще пару слов про квітонос. Я його відрізати весь, мабуть, не буду. Я відріжу його ось по першу живу бруньку, бо моя думка така, що ця дітка дуже у гарному стані, і якщо вона дуже гарно прийме посадку, то можливо, що навіть зараз у цей осінній час, коли всі орхідеї викидують квітоноси, може і вона ще успіє процвісти. Ну, а там далі побачимо, чи вийде в нас так, як ми задумали, чи ні. Тим паче, що бруньки тут всі такі набрякші і дуже перспективні. Ну що, ось така пересадка у нас вийшла. Я думаю, все ми зробили правильно. І зараз хочу зазначити за подальші шаги. Як же ж подалі доглядати за цією орхідеєю? По-перше, полив. Як ви бачили, я дуже рясно сьогодні поливав цю орхідею, і корені дуже багато впитали в себе води. Тож десь днів 5-6 вона точно поливу не буде потребувати. Але визначати я буду тоді, коли корінці почнуть становитися сріблястими. Тобто не зеленими, як зараз, як я вам показав, а стануть такого сріблястого кольору. Також один із головних факторів – це світло. Обов'язково 12-14 годин, а якщо хтось хоче окремо подивитись відео про світло, то на каналі 3 неділі назад вийшло відео, яке називається «Світло для орхідей». Подивіться, я думаю, воно вам буде дуже корисне. Ну, а наш сьогоднішній результат – із однієї орхідеї, як ви бачите, ось дві. Хай та, що ліворуч, вона зараз неповноцінна.
вона не проживе вже довгий час, але ж я дуже надіюсь, що ми все зробили правильно і наша задумка щодо нової дітки здійсниться. Я думаю, що ви зі мною усі будете згодні і обов'язково мені поставите лайк. Також я сподіваюся, що щоб не пропустити наступне відео, ви натиснете на дзвіночок. А я з вами поки не прощаюсь, але беру паузу, надіюсь на не дуже великий термін. І знову я з вами вітаю. І сьогодні уже 25 листопада. Пройшов місяць і 2 дні з моменту, як ми роз'єднали ці дві орхідеї, уже тепер дві. І давайте заглянемо у горщик. Значить, дивіться, корінці, нема такого зросту, як я хотів би, очікував, але на то є причина, і цю причину зараз ви побачите. Так, пам'ятаєте, що місяць тому ми квітонос обрізали по верхню бруньку. І ось, будь ласка, з цієї бруньки виріс маленький квітоносик, який вже починає формувати декілька бутончиків. Отже, мої сподівання на те, що ця орхідея вспіє проквітнути, здійснилися. І одна наша задумка здійснилася. Ну, а щодо материнської рослини, давайте поближче заглянемо. Значить, як ви бачите, ніякого зросту ще поки немає, але у основання я бачу такі невеличкі бугорочки, і в мене є дуже велика надія, що щось там буде. Ось у цьому розриві, так сказати, бачите, квітонос засох взагалі і нічого не проглядується. І дуже-дуже я хочу від цього пенька отримати новий зріст. Бачите, листочок, мабуть, вибачте, не мабуть, а навспіль просвічується, дирка у нього така. І по боках такі дуже перспективні міста є, але, на жаль, за місяць ця орхідея з міста цей пеньок, так мовити, з міста не тронувся. І тому сьогодні я хочу його простимулювати якимсь органічним стимулятором. Бо, як бачите, у посадці коріння не дуже залишилося багато, воно поки що живе, але ж нам треба спішити. Чому спішити? Бо якщо коріння загине, то нам сподіватися буде вже ні на що. Отже, сьогодні, як я вже казав на початку, 25 листопада. Зафіксуємо цю дату. І в мене є два органічних біостимулятора. Це аміностім і це фіталон. І той препарат зберігається в мене у холодильнику на бокових дверках. І час від часу я практикую стимуляцію той чи другої орхідеї на якісь нові зростання. Сьогодні, як ви розумієте, я хочу обробити саме материнську рослину для того, щоб простимулювати її на зріст нової дітки. Не буду я зараз зачитувати, що тут пишуть. Хто хоче, можете нажати на стоп-кадр і зачитати. А я, в свою чергу, хочу вам сказати, що неодноразово я ним користувався і
Не скажу, що у 100% случаях, но, скажем так, у 80% случаїв того, що я хотів від орхідеї, цей фіталон мені допомагав. Ну, зараз я вам заодне хочу показати і аміностім. Також, кому цікаво, можете поставити на стоп-кадр і зачитати, що це за препарат. Ним я також задоволений, але також, скажімо, не на 100% він діє у тих випадках, коли я з ним працюю. Але ж відсоток, скажімо так, не менше 80%, як і фіталон. Так що я їх можу поставити на на один рівень. До речі, коли я застосовував фіталон, я ще ні разу не виміряв ppm-ки. Що ж, давайте сьогодні зафіксуємо, чи дуже збільшиться показник після додавання цього препарату у воду. Як ви бачили, було 25 ppm. Отже, цей препарат треба по інструкції дуже гарно взбавтати перед тим, як користуватися ним. І використовую я його завжди стосовно інструкції. Тобто, хто буде його приміняти, то прочитайте інструкцію і вирахуйте, скільки вам потрібно на ту кількість води, яку ви будете використовувати. Ну, а кому дуже цікаво, скажу, що в інструкції написано 1,5-2 мл препарату на літр води. Але у нас води ви бачите скільки, тож і кількість цього препарату, звичайно, я взяв менше. Тож, у подальших моїх діях нічого такого незвичайного не буде, то я зараз поставлю прискорення. Хоча зачекайте, ppm-ки ж треба поміряти тепер скільки буде. І їх, як ви бачите, там біля 70, тобто це допустима норма, і цей препарат рослині точно не зашкодить. Бо хочу зазначити, що якщо деякі мінеральні добрива попадають на рослину у збільшеній кількості, вони можуть спалити коріння. Коли обробка закінчиться, то на всяк випадок я сьогодні, хоч точки зросту тут і немає, але на той пеньок на всяк випадок промакну зайву влагу, бо, як то кажуть, береженого Бог береже. І давайте заглянемо ще раз на цей останній листик. Він ще держиться. Хоча він, бачите, як дуже пошкоджений різними комахами. І дуже-дуже мені хочеться, щоб цей пеньок все ж таки дав нам дітку. Ну, давайте заглянемо поближче і припустимо, з якого ж міста вона може почати рости. Отже, ну, з цієї сторони не знаю. Так, бачите,
Є така, зараз я візьму паличку, і он бугорок такий. Зараз я вам, ось бачите, такий він світло-зелененький. Можливо, з того міста. Хоча, хто його знає. Ось, бачите, ось. Моя думка, що десь от з цього міста повинно рости. Хоча, може, і з того міста, де воно репнуто, і вже квітонос один звідти виростав, може і звідти піти рости. Але ж згодом, я думаю, просто треба трохи зачекати, і ми з вами повинні побачити новий зріст. По крайній мірі, я приклав максимум зусиль для того, щоб це відбулося. Тож, обов'язково орхідею ставимо поближче до лампи. І далі буде. І знов я з вами. Пройшов тиждень. Сьогодні у нас вже почалася зима і вже сьогодні 2 грудня. Ось, будь ласка. Понеділок, 2 грудня. І що я сьогодні помітив, то мої мрії нарешті здійснилися. Зараз я збільшу, щоб показати вам те, що я сьогодні помітив. І я думаю, що не з того міста, з якого ми планували, але ось, дивіться, бачите, пішла невеличка трещинка і звідти пішов зелений зріст. Зараз я ось так от трошки покручу, щоб показати збоку. Ось бачите, вже 2 невеличких, один праворуч, один ліворуч, такі листики, манюні-манюні. І того, чого ми з вами запланували ще місяць і тиждень тому назад, нарешті це все здійснилося. І у цієї орхідеї буде друга дітка. Тобто, кожного року по одній дітці. Я розумію, що це залишок, це пеньок, і він, можливо, вже 3-ю дітку не дасть, бо корні там, ви бачили, вже не дуже такі, що довго протягнуть. Але ж наша задача зараз максимально швидко зробити умови для швидкого зростання цього нового росту. І ось вам і результат фіталона. За тиждень і справився. Якби за 2 тижні не було б ніякого росту, я б через 2 тижні ще б зробив би одну обробку. Але зараз нам нужне азотне добриво. Азотне – це коли азота, ось як ви бачите, тут 30-10-10. Більше, ніж фосфора та калія. І сьогодні цей листик і цю орхідею я оброблю саме цим добривом. Обробка буде точно така, як і фіталоном, то я вам її вже показувати не буду. І зараз я вам покажу, на якому місці стояла ця орхідея. Як близько вона була до світла, тобто до лампи. Бачите, десь приблизно, скажімо так, сантиметрів 20-25 знаходилась від самої лампи. А я сьогодні ще відео викладувати не буду, бо там ви пам'ятаєте, що нова юна, так скажемо, орхідея в нас пустила квітонос, і я просто зобов'язаний буду вам показати, як вона розквітне. Тож, через декілька тижнів я вернусь знов до вас, але для вас це все одне буде в одному відео. Тож, я беру паузу і далі буде. І от я знову з вами. Сьогодні 24 грудня, і як бачите, наша юна леді розквітла. У неї такий бусковий оттінок піталі-сіпалі, і де-па-не-де
є такі білі плями. Ось бачите, на цьому вони більше, на той квіточці вони менше, але ж колір дуже красивий. Зараз я збільшу поближче, щоб ви роздивилися. Скажіть, чарівна, мені подобається, а вам? Ну що, якщо ця орхідея не сьогодні-завтра, коли я знайду час, я віддам хазяйки, то друга частина колись одного цілого залишиться мені. І я зараз хочу показати, в якому стані у нас зараз нове зростання. Дивіться. Все тут гарно, листик розвивається. Надіюсь, що після появи третього листочка почнуть з'являтися корінці. І все у нас вийшло добре, все, що ми задумали, все у нас вийшло. Тож, що я хочу вам сьогодні сказати, що треба ставити перед собою цілі і просто-напросто йти до виконання цих цілей. І я впевнений, що у вас все, як і в мене цього разу, все обов'язково вийде. А нам з вами прийшов час прощатися. Дуже сподіваюсь на ваші лайки, коментарі, нові якісь запитання цікаві. Той, хто регулярно дивиться відео на каналі і досі не підписався, поставить підписатися. І ми обов'язково з вами зустрінемось наступного разу. А на сьогодні бажаю всім здоров'я і мира. Всім пока!